Вітаю! Комплексна маркетингова стратегія зведе разом усі ваші напрацювання з цілей, тактик, інструментів та метрик, якими будете вимірювати просування вашого бізнесу чи продукту. Це правила роботи вашого маркетинг-відділу чи маркетолога, який допоможе будувати систематичну, логічну та дієву комунікацію, підтримуючи та підсилюючи ваш бренд. З чого розпочати упорядкування маркетингової стратегії? Я би розділила роботу на дві частини. Почнімо з прописування місії та цінностей свого бізнесу. Адже це те, що допоможе збудувати зв'язок з цільовою аудиторією. Місія відповідає на запитання «чому?». Наприклад, хочемо пригощати українців найкращою кавою. Те, що схоже на мрію і над чим ви збираєтеся працювати. Візія пояснює, як ви це зробите. Скажімо, доставляючи найкращу каву з африканського континенту, готуємо авторські рецепти. Ключові для вас цінності – це гарний комунікаційний меседж, який згуртує біля вас тих, хто має схожі погляди на життя. Визначте 3-4 основні та поясніть, чому саме вони і як вони втілюються у вашому продукті чи сервісі. Ці пункти об'єднуються в позиціювання, тобто важливий меседж для команди, аби вона розуміла, над чим працює, і для ринку. Адже позиціюванням ви окреслюєте своє місце на ринку іншим його гравцям і потенційним користувачам. Фактично, це відповідь на запитання «хто?», «що робить?», «чому?», як і для кого? Наприклад, ми працюємо для гурманів кави, що цінують локальні традиції. 10 років готуємо авторські рецепти на найсвіжішому зерні з африканського континенту. Тут одразу і ваші унікальність, і різниця серед інших бізнесів. І крім того, причини повірити та запам'ятати вас через цікаві факти. Як це розвивати в комунікації та закріпити у стратегії? Пригадайте цільову аудиторію чи її типи. Наприклад, вишуканих кавоманів привабить смачна і свіжа кава щодня, власний експорт з африканських плантацій та глибока експертиза бізнесу. Які обіцянки дає ваш бренд цим людям і які причини повірити? Моделюємо. Ці пункти, які описують ваш бізнес зрозумілою для цільової мовою, можуть лягти в основу комунікаційних меседжів, рекламних повідомлень, слоганів і допомагатимуть досягати цілей вашого бізнесу. Далі переходимо до більш динамічної, змінної частини стратегії. Стратегія маркетингової діяльності – це напрям дій вашої компанії. Це не окремий самостійний документ, ми формуємо її, спираючись на стратегічні цілі бізнесу. Можна каскадувати їх на рік. Тоді стратегія буде точнішою, аніж довготривала. Ви маєте бути готовими відкоригувати її, якщо на ринку відбуватимуться бурхливі зміни. Сформулюйте цілі роботи маркетингу, які допоможуть реалізувати стратегічні цілі компанії. Опишіть, якими будуть шляхи їх досягнення. Наприклад, диджитал-інструменти. Які та для чого? Які цілі в роботі з ними? Соціальні мережі. Традиційна або таргетована реклама. Розвиток бренду власника чи власниці. Партнерства та інші види комунікації. Які цілі та завдання тут? Кількісні показники цих пунктів – ваш KPI, тобто показник ефективності, виконання якого раджу перевіряти ситуативно та в кінці року. Скористайтеся бренд і онлайн-стратегіями, про які ми говорили у попередніх відео. Далі – бюджет. Поділюся своїм найсвіжішим досвідом, як я складала бюджет на 22-й рік для напряму маркетингу і комунікації в міжнародній технологічній компанії. Аналізуючи цілі бізнесу на цей період, я виділила кілька блоків. Інструменти. Наприклад, програмне забезпечення, техніка, підписки на дизайн-інструменти чи мультимедійні бібліотеки. Далі – лідогенерація, тобто активності з привертання уваги потенційних клієнтів та точки їхнього входу на ресурси. Ще оптимізація сайту під пошукові системи, оновлення і створення контенту на сайт, контент для соцмереж, а також рекламні витрати, навчання команди маркетингу та зарплата. Припустимо, у 2022 році ваша стратегічна ціль – збільшити продаж кави на 25%. У 2021 році виросли з динамікою 17% за рік, інвестуючи лише у рекламу в соцмережах та у співпрацю з інфлюенсерами. Прорахуйте, наскільки треба збільшити інвестиції, аби забезпечити потрібне зростання. Додайте інші канали, щоб урізноманітнити шляхи залучення клієнтів. Закладіть це у бюджет на рік. Прорахуйте та кожну з активностей, передбачену під виконання цілей. Закладіть запас на тестування та на передбачувані витрати і на навчання. Звісно, усе залежить від галузі. Але особисто мені зручно ділити річне планування на квартали та місяці і систематично перевіряти наші з командою прогрес. Формуючи бюджет і стратегічні документи, пам'ятайте, з чітким планом можна сподіватися на успіх та вимірювану ефективність.
Це допоможе бачити свій розвиток і втілювати ще масштабніші ваші мрії. Успіху!